Всесвітній день фотографа – свято, яке може відзначати кожен, хто вміє зупиняти час. Адже саме цим і займаються фотографи. Вони ловлять усі ваші важливі моменти і допомагають зберегти їх надовго. Кажу, що в мене не було такого, що я довго дуже шукала своє покликання. Один раз просто взяла фотоапарат, пішла на зйомку, як поринула в цю атмосферу свята. Мені дуже сподобалося саме ловити емоції людей, знаходитися в цій атмосфері святковій. Якщо ви гадаєте, що робота фотографа триває рівно стільки, скільки триває фотосесія, то помиляєтеся. Це не як всі думають, прийти на зйомку, просто от пощолкати фотоапаратом. За цим стоїть дуже багато ще роботи. Ти приходиш додому, відбір фото, ти поки відретушуєш, знайдеш колір. Тобто, я думаю, от це дуже багато займає часу і це є найважчим. Головне завдання фотографа – створити комфортну, дружелюбну атмосферу під час зйомки та допомогти людині відкрити в собі щось цікаве. Тут ще потрібно психологічно працювати, тому що є багато дуже таких людей, які приходять і кажуть тобі, я не вмію позувати, я взагалі не фотогенічна, але з цим ми справляємося. Якраз найбільше такі люди дуже класно позують і кадри дуже потім класні виходять. У сучасності попит на послуги фотографа значно зростає. З кожним роком все більше починають цінувати фотографію, тим більше тепер з'являються різні SMM-менеджери, і попит на фотографію, на комерційну фотографію зростає. Головне для творчої професії – це отримувати задоволення і постійно чимось надихатися. Перше – це люди. Люди, емоційні люди. Друге – це в кожному по-різному. У мене я люблю готувати. І люблю гори, реально. Тобто гори, готувати і люди. Це саме та професія, в якій можна і потрібно постійно розвиватися. Успішність фотографа, я думаю, залежить в прогресі. Тобто, якщо ти бачиш прогрес за своєю роботою, якщо ти бачиш, що 2 роки тому от ти фоткав ось так от, через 2 роки ти бачиш набагато кращий результат, ти бачиш, що в тебе виріс потік клієнтів, до тебе йдуть кращі клієнти, в тебе виходить все супер, тоді, я думаю, це от вже успіх. Зазвичай 1 рік, 2 рази в рік їздимо на курси, на воркшопи. Того року їздили в Київ на саму велику конференцію у Києві. В основному, якщо ти там фотографуєш у місяць там день народження, у якійсь мірі ти як творча людина деградуєш. І тобі необхідно взяти творчу зйомку. І потім щось маю в голові, якісь фантазії, шукаю моделів, які мені до підходять, просто пишу там привіт. Тож вітаємо усіх професійних фотографів, а також тих, для кого фото є улюбленим хобі. І бажаємо вам завжди бути натхненними та робити своїх клієнтів щасливими.